І повертаємося до головної події дня – сесії Чернівецької міської ради. Нагадаємо, після декількох годинних обговорень депутати таки ухвалили рішення щодо взяття кредиту для модернізації тепломереж міста. Крім того, народні обранці звернулися до президента з вимогою усунути з посади прем'єр-міністра Арсенія Яценюка та висловили недовіру Кабміну під його керівництвом. Олександр Докієн розповість більше. Депутати міської ради розглянули усі питання порядку денного. Для цього довелося розтягнути сесію на два дні. Одне з головних питань – підтримка відставки Арсенія Яценюка. Звернення напередодні зробила Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Звернення депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Чернівецької міської ради 7-го скликання до Верховної Ради України та президента України щодо ініціювання недовіри Кабінету міністрів України та відставки прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Відповідальним за звернення щодо висловлення недовіри Кабміну та відставки прем'єра призначили Олексія Каспрука. За 25 рішення прийнято. Дякую. Найбільше обговорені суперечок викликало залучення нового кредиту для модернізації тепломережі. Саме через це питання і перенесли сесію. Ми чітко вчора від вас чули, що через існування цієї постанови, через існування боргу 40-80 мільйонів. Неважливо. У вас нема оборотних коштів для того, щоб лампочку купити в котельні. Да. Це ваші чітко слова. Тому що всі кошти, які надходять на рахунки комунального підприємства, вони автоматично зараховуються до державного бюджету. Для того, щоб брати кредит в 10 мільйонів євро, необхідні консультації спеціалістів, розгляд відповідних комісій тощо. Переконані депутати фракції «Рідне місто». Ціна питання – 16 мільйонів євро. З них 10 мільйонів – кредит, 14 – грант і ще 2 мільйони – з бюджету міста. Такі рішення, які впливають на життєдіяльність міста і які потребують кредитних коштів, по суті, це борг кожного чернівчана. Сьогоднішнє рішення – це значить, що кожен чернівчанин буде винен вже Європейському банку, по суті, реконструкції розвитку більше 1000 гривень. І хоча кредит бере Теплокомуненерго, та у разі форс-мажору гроші доведеться віддавати з міського бюджету. В разі, якщо підприємство не зможе розрахуватися вчасно по цьому кредиту, СТГАР буде покладатись на місцеві бюджет. Оскільки сума коштів для проекту немала, Наталія Якимчук запропонувала передбачити, що окремим рішенням міської ради буде створено наглядову раду. До обговорень долучився і експерт з транскордонних проєктів. Я думаю, що міський бюджет не зможе обслужити ці, а може і ще якісь кредити. Це буде дуже складно. За словами Ярослава Крипушка, менеджери міської ради недостатньо кваліфіковані для проекту вартістю 16 мільйонів євро. Менеджмент міської ради продемонстрував на невеликих проектах, що він не вміє це, не може це робити. Просто-напросто. Незважаючи на безліч питань, які виникали у депутатів щодо проекту, дозвіл на взяття кредиту міська рада таки дала. Крізь зуби обранці прийняли рішення. Наступна сесія міської ради відбудеться вже 24 грудня. Олександр Докієн, Сергій Грубляк, Андрій Дрочук, Чернівецький промінь.